Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Петро Жук, в ефірі «Живого телебачення» програми із назвою «Додому». В сьогоднішній програмі ми з вами поговоримо про намісний ряд іконостасу. Перший ряд іконостасу, де розміщені царські двері, диаконські двері, та й найголовніші ікони, називається намісним рядом. Цей ряд має бути в кожному іконостасі. Наш катехізм нас навчає, що царські двері та двоє диаконських бічних символізують зв'язок між небом і землею. Їх відчиняють на знак того, що Бог і його ангел являються своєю присутністю під час богослужінь. Це є символічні ворота до раю. А відкриття завіси грецькою мовою катепетазми, що за царськими дверима, також символізує те, що незбагненний вічний Бог відкривається нам і стає нам доступним. На царських дверях зображається ікону, переважно Благовіщення, та чотирьох євангелістів. Тим самим Свята Церква вчить нас, що добру новину про прихід нашого Спасителя найперше почула Пресвята Діва Марія. І народивши Ісуса Христа, вона відчинила нам двері спасіння для кожної людини. А ікони чотирьох євангелистів вказують на тих, хто цю добру новину сповістив усьому світові. Центральне місце в намісному ряді займають ікони Ісуса Христа та Пресвятої Богородиці. На іконі Ісуса зображають у червоній туніці, яка символізує божественну природу Спасителя, та в синьому плащі, як символ людської природи, в яку Бог зодягнувся. Власне, ліворуч від царських дверей зображають ікону Пресвятої Богородиці з Ісусом Немовлям, яка зазвичай зображена в іконографічному типі одегідрія, в перекладі з грецької мови означає «та, що вказує шлях». Вона однією рукою підтримує дитя Христа, а іншою вказує на нього. Саме ці дві ікони намісного ряду Христа і Богородиці проповідують нам, що Бог став людиною, щоб людина стала Богом, як навчає нас святий Іриней Ліонський. Наступними невід'ємними елементами намісного ряду в іконостасі є двоє бічних дверей, тобто диаконські двері. Їх ще називають північні або південні, на яких зазвичай розміщено ікони святого архідиякона Стефана або інших дияконів, про яких читаємо в 6 главі книги Діянь. Також можуть зображатися ікони архангелів. Завершує намісний ряд іконостасу з одного боку ікона покровителя храму, з іншого ікона святого Миколая Мирликійського, який є приклад любові до Бога і любові до всіх нас.